Порізав товариша і залишив його самого. У Києві син експосадовця МВС завдав ударів ножем своєму другові, внаслідок чого той опинився у лікарні. Попри це, адвокат потерпілого скаржиться, що правоохоронці не взяли нападника під варту одразу, та й розслідування починало зі скрипом. Більше деталей цієї моторошної справи у нашому сюжеті. Дружба, що закінчилась ножовими ударами. Максим Бурячок познайомився і потоваришував з нападником. Сином генерала МВС у відставці Олександром Плютою лише за 3 місяці до кривавої різанини. Плюта попросився переночувати. Потерпілий його пустив і постелив в окремій кімнаті. І вранці просинається від болі, від нанесення ударів. Відкриває очі і бачить перед собою Олександра, ну, очі взагалі вів себе неадекватно, і ножем його б'є в область шиї, голови, вухо йому, майже відрізав повністю, і такі глибокі рани в області лівого плеча, тому що він лежав на правому, і він, безумовно, почав наказувати опір. Він його почав хватати за руки. Потім відкинув від себе, він сильний. Зі слів представника та рідного дядька потерпілого, після цього нападник втік. Вистрибнув з другого поверху у вікно, без взуття та власних речей, залишивши потерпілого стікати кров'ю. На щастя, життя Максима врятували медики. Дізнатись про його стан Плюта прийшов лише через 3 дні разом з мамою. Фінансову допомогу на лікування або відшкодування збитків не пропонували. Навпаки, бідкали, що грошей нема. Звісно, звідки їм взятися, якщо Олександр чимало витратився на подарунки своїй дівчині. Тут вам і мотоцикл BMW, і Range Rover за 70 тисяч доларів. Я говорю, ну немає грошей, я ж вас не вимагаю. Ну я хочу, щоб мій син не сидів. Я говорю, а я хочу, щоб ваш син більше нікого не вбив. Ну, слава Богу, що тут не вбив. І щоб нікого, і вас в тому числі. Тому що в такому стані лікуйте його, зробіть, тому що він суспільна небезпечна особа. Лікуйте його, якщо поліція його ще поки не ізолювала від суспільства, то, будь ласка, ви, як батьки, що зробіть? Проте, зі слів адвоката, із самого початку розбиратись у справі не хотіли ні батьки, ні правоохоронці. Підозрюваного відпустили додому замість того, щоб одразу взяти у нього аналіз крові на вміст наркотичних речовин. Адже на місці події, у кімнаті, де перебував Олександр Плюта, поліція виявила нашарування білого порошку та 20-гривневу купюру, скручену в трубочку. На початку проводилось слідство. Нападник, щоб ви розуміли, він на волі. Він був вдома, там капався, крапався, там, щоб в нього кров була чиста. Його поліція не затримала. Хоча він був на зв'язку, в нього телефон був вімкнений. З'ясували, що в Міністерстві внутрішніх справ звідти спустилась директива, да, вказівка на головне слідче управління міста Києва. Цю справу закрити, щоб людина, яка була нападник, щоб відповідальності не несла. Нападника взяли під варту лише через місяць після того, як він завдав ножових поранень. Чи виявили у його крові вміст наркотиків, наразі невідомо. Поліція посилається на таємницю досудового слідства. Враховуючи викладене, повідомляємо, що у рамках кримінального провадження, внесеного до єдиного реєстру досудових розслідувань, Плюті Олександру було повідомлено про підозру за вчинення злочину, передбаченого частиною 3 статті 15, частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України та обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Інша запитувана вами інформація відповідно до статті 222 Кримінально-процесуального кодексу України являється таємницею досудового розслідування та не підлягає розголошенню. Родина потерпілого каже, попри все, будуть боротися за встановлення справедливості, щоб від рук підозрюваного більше ніхто не постраждав. Я хочу, щоб ця людина, вже не хочу з ними ні розмовляти, ніяких там не вирішувати там ніяких допомог від них. Нічого ми не хочемо. Ми хочемо, щоб вони, оця особа, Олександр, щоб в майбутньому, через тиждень, місяць, рік, не вчинила такий же тотожній, злочин і не вбила, кої не відібрала саме дороге, життя людини. Ми намагались зв'язатися з адвокаткою підозрюваного, але розмовляти з журналістами там не бажають. Анна Мельниченко, Артур Захарченко, Володимир Живаго. Новини «Правда тут».